Ситуація з перепускою чоловіків через транзитну зону Паланка знову погіршується. Потрапити до Бессарабії військовозобов'язаним практично неможливо. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайф». Чи можна законним шляхом проїхати через прикордонну транзитну зону і як це регламентується законодавством? Про це ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару. В принципі, запрацював оберіг. В чому нюанс? Нещодавно, буквально 2 тижні тому, я разом з клієнтом намагався виїхати, вірніше, то був навіть не клієнт, а волонтер, намагався виїхати через кордон Паланку. В чому був нюанс? Він був знятий з обліку, навіть не знятий, а виключений з обліку. В нього були всі відповідні документи. Коли ми з'явилися на Паланці, його перевірили по базі даних оберіг. І виявилося, що в цій базі даних він не є знятий з обліку. Тобто в усіх базах даних ТЦК він знятий з обліку, виключений з обліку, прошу пробачення, а там він чомусь не виключений. Тому можуть бути такі випадки, і це вже не поодинокий випадок, від дуже багатьох клієнтів я чув, що в оберіг він не виключений, а в базі ТЦК він виключений. Тому людина може думати, що він виключений, поїхати, а там його чекає сюрприз. Тобто обов'язково передивіться, чи є у військово-облікових документах відповідний штрих-код. На жаль, людина не може поки що мати доступ до цієї бази і перевірити, чи дійсно були внесені відповідні зміни, чи був обмін даними з базами ТЦК і оберіг, але можуть чекати сюрпризи. Вони дають письмову відмову зараз, тому що багатьох адвокати, багатьох юристи, і людина просто не звертається до суду, тому що ви розумієте, що це дуже так тяжка процедура, коштовна процедура і займає багато часу. Я вважаю, що це незаконно, оскільки є відповідний документ, підтверджуючий факт не то, що зняття, а виключення з обліку. Раніше в кожному ТЦК, в принципі, і зараз є відповідний цілодобовий чергувальник, черговий, якому вони телефонують в разі, якщо виникають якісь питання. І якщо вони телефонують йому, він каже, що він виключений з обліку і підтверджуючи цей факт, але його все одно не пускає, я вважаю, що це незаконно. Але є письмова відмова, і цю письмову відмову потрібно оскаржувати в суди. 99% клієнтів це не будуть робити, це дуже довго, тому що подадуть апеляцію, це може затягнутися на роки в нашій Одеській області. Взагалі, якщо ви пересікаєте контрольно-пропускний пункт Паланка і їдете далі, де ж не Паланка, а спочатку Маяки, ви, якщо ви їдете до Одеського регіону, це Ізмаїл, Білград-Дністровський, згідно законодавства, ви зобов'язані пред'явити лише паспорт громадянина України. Але працівники керуються іншими нормативними документами, своїми внутрішніми, як наказ їхнього командуючого, який каже про те, що потрібно ще, щоб була реєстрація того регіону, документ, підтверджуючи право власності того регіону, або якийсь виклик нотаріального посвідчення, або ще якісь документи. Тобто кожного разу якась там придумується нова ситуація. Тому я вважаю, що це незаконним. Згідно законодавства, лише паспорт громадянина України, оскільки це є транзитна дорога. Вже за ці 2 роки можливо було побудувати там якийсь забор, щоб там ніхто не лазив, не виходить з автівки. Але як бачимо, що все одно є проблеми. Зараз, до речі, хотів зазначити, набагато менше. Зараз якось лояльніше відносяться, тому що нещодавно я їхав і мої клієнти їхали на цьому пропускному пункті, то проблем не було. Щодо перетину кордону вже України, якщо ви є зняти з обліку або підстави, то дуже ретельно відносяться. Чому? Наприклад, є і діти. 3 дітей у мого клієнта, але не було відмітки з ТЦК. Його завернули, дали відмову, направили на проходження ТЦК. Він приїхав, показав відповідні документи, отримав відповідний військово-обліковий документ, хоча дуже зі скандалом, дуже важко, і тоді його вже пропустили. Звертатися потрібно тільки, якщо у вас відмову, там вам не дадуть. Можете телефонувати на гарячу лінію, викликати поліцію, але з практики я вам скажу, що це нічого не дасть, взагалі нічого не дасть. Можна підіймати через засоби масової інформації. Можливо, той розголос, який ми зробили восени, зараз він запрацював. Можливо, тому зараз якось ставляться більш гідно до людей, більш не так ретельно перевіряють і пропускають. Нещодавно я звернувся до голови 25-го прикордонного загону з питанням щодо, як же бути туристом, тому що, можливо, все ж таки якийсь відсоток туристичного бізнесу на той стороні буде працювати.
На що мені дали відповідь, що потрібно, щоб власники туристичного бізнесу зверталися з письмовою заявою до 25-го прикордонного загону, щоб вказували, які прізвища, ім'я по батькові і хто і коли їде, щоб там знали і вже дали відповідь, що так можна приїхати, так не можна приїхати. В принципі, це працює, подали заяву, якщо люди вам їдуть завчасно, і проблем не повинно бути, як мені пообіцяли. З пахтаного туризму можуть бути проблеми, тому що якщо буде їхати чоловік, якого не буде військово-облікових документів, можуть бути проблеми. От в прошлому році повертали, і я два рази виїжджав туди, намагався довести, що люди їдуть до мене, в принципі, це проходило. Але щоб не було цього проблем, потурбуйтесь, будь ласка, завчасно про це. Якщо був якийсь електронний обіг, наприклад, з 25-ю прикордонним загоном з цим, або взагалі пускали по паспорту громадянина України, як то воно повинно бути, то дійсно проблем би цих не було. Ви дивилися проєкт «Новини Лайф». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.